Вітаю, до вашої уваги «Спортик». Він є з Андрієм Сиротяком. Львівщина назвала спортивних героїв року. Найкращою в олімпійських видах визнали чемпіонку світу з вільної боротьби у ваговій категорії до 60 кілограмів Оксану Гергель. З неолімпійських видів спорту, звісно, безапеляційна перемога дісталася чемпіонці світу з шахів Марії Музичук. Найкращим молодим спортсменом став володар двох медалей чемпіонату світу з веслування на байдарках і каное серед молоді віком до 23 років та переможець і срібний призер чемпіонату Європи Тарас Міщук. Найкращими командами визнали чемпіона України і півфіналіста Європейського кубку виклику гандбольну галичанку та чемпіона і володаря Кубка України ватерпольне «Динамо». У номінації «Сенсація року» відзначили бронзового призера чемпіонату світу з сучасного п'ятиборства володаря олімпійської ліцензії Андрія Федечка. Щоб ваші очі не втомлювалися спостерігати за українськими звитягами. Їх було достатньо. Провідні вітчизняні спортсмени і навіть олімпійські чемпіони – такі ж прості люди, як і ми з вами. І їм теж хочеться відчувати щасливі миттєвості не тільки на п'єдесталі пошани, куди вони видряпуються неймовірними зусиллями ціною власного здоров'я. Що бажають українцям, собі та глядачам НТА провідні українські спортсмени і тренери у 2016-му – далі. Хочу поздравить всех телезрителей с этим замечательным праздником, с наступающим Новым годом и пожелать всего самого наилучшего. Будьте счастливы, улыбайтесь и всегда помните о своих родных, близких и просто живите каждым днем. Я вітаю від себе всіх з Новим роком, з наступаючим Різдвом. Бажаю всім перемог в наступному році. Глядачам телеканалу НТА бажаємо в новому році насамперед миру, злагоди, здійснення самих заповітних мрій. Приділяйте увагу більше своєму здоров'ю, спорту, займайтеся в футзал, підтримуйте енергію. Будемо віддячувати вас хорошою грою та гарним настроєм. Всім, по-перше, щастя, мирного неба над головою. І саме головне, хочу побажати, щоб ніхто не звертав уваги на чиїсь інші думки, а тільки спиралися на своє, проаналізувати, а потім тільки коментувати. Тому що зараз в нас дуже багато всяких подій. Я вітаю всіх глядачів каналу НТА з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим. Вітаю всіх львів'ян глядачів каналу НТА з Новим роком. Бажаю щастя, здоров'я, мирного неба над головою і слава Україні. З Новим роком побажати всім сім'ям благополуччя, благословення Господнього. Ну, і, звісно, що ми бажаємо традиційно в такий якби, час миру на нашій землі, щоб вона, Україна була єдина, щоб ми були всі разом, щоб ми дійсно любили свою країну. І тим захисникам, які сьогодні воюють на Сході, побажати також здоров'я і пам'ятати, що ми їх всіх любимо, тому що вони там напереду. Ну і ще раз кажу, всього-всього найкращого в сім'ях, Божого благословення і слава Україні. З наступаючим Новим роком всім здоров'я, благополуччя, миру над Україною. І щоб в слідуючому році всі ті негаразди вже в нас десь були позаду, і щоб все, що ми замріяли, задумали в наступному році, щоб здійснилося. Глядачів телеканалу НТА хочу привітати з Новим роком. Побажати вам дійсно успіху в наступному році, щоб все получалося, міцного вам дійсно здоров'я. Вітаю всіх глядачів каналу НТА з Новим роком. Бажаю успіхів у новому році, перемог і стабільності. Хочу привітати вас всіх з наступаючим Новим роком, побажати вам, щоб ваші мрії в наступному році збулися, щоб ви продовжували йти до своєї мети і все вас вдалося. Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра.